Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про стандарт якості даних програмного забезпечення ISO 25012. Чому я обрала тему цю? Тому що цей стандарт є сусідом улюбленого стандарта якості програмного забезпечення ISO 25010 і також гарні дані – це основа для гарних тестів. А цей стандарт – один з тих випадків, коли навіть не здогадуєшся, що такий є. Це скрін сайту ISO. Чому знати про стандарти корисно? Вони можуть стати точкою відліку для нашої роботи. Треба комплексне тестування програмного забезпечення, згадуємо ISO 25010 і пішли за списком. Функціональність. Тестуємо, що програма робить. Ефективність. Як швидко програма робить те, що робить. Надійність. Як програма обробляє помилки. Якщо у нас є потреба протестувати якісь даних і ми не хочемо нічого пропустити, читаємо стандарт. Якщо нам треба залізні докази того, що наші дані якісні, посилаємось на стандарти. Якщо нам треба довести, що надані згенеровані дані неякісні, знову ж таки звертаємось до стандартів. І це є експертний підхід. Отже, почнемо. Спочатку визначення. Що ж таке якість даних? Якість даних – це міра відповідності даних визначеним вимогам, майже співзвучно з визначенням якості програмного забезпечення. І якість даних складається з 15 характеристик, розділених на 3 категорії. Власна якість – Inherent Data Quality, змішана якість даних – Inherent and System-Dependent Data Quality, якість даних залежно від системи. System-Dependent Data Quality. Отже, пройдемося по характеристикам кожної з категорій. Перше – це власна якість даних, Inherent Data Quality. Це ступінь відповідності даних явним і неявним потребам. Вона містить 5 характеристик. Перша з них – точність, accuracy. Це міра відповідності атрибутів даних справжньому значенню, передбаченому в конкретному контексті використання. Вона має 2 підатрибути. Синтаксична точність – міра відповідності даних правилам, визначеним у домені, який вважається синтаксично правильним, тобто має правильну форму. І семантична точність – semantic accuracy. Міра відповідності даних правилам, визначеним в домені, який вважається семантично правильним, мають правильний зміст. Отже, для прикладу візьмемо інтернет-магазин, який продає різні види чашок. І звернемо увагу на 5-й і 8-й запис. Якщо подивимось на 5-й, то тут проблема з синтаксисом в колонці опису товару. Якщо подивимося на 8-й запис, то тут проблема з самою суттю, адже годинник не підходить до набору даних, який є в системі, тобто до чашок. Перейдемо до наступної характеристики. Це повнота, completeness, міра відповідності даних, пов'язаних з конкретною сутністю до еталонної. Дані мають мати значення для всіх очікуваних атрибутів і пов'язаних екземплярів в конкретному контексті використання. І якщо ми знову ж розглянемо той самий інтернет-магазин, то ми бачимо, що для другого запису немає даних в колонці ціна, для третього запису немає даних в колонці джерело. І якщо подивитися на колонку міск, вона взагалі пуста для всього набору даних. Тобто це говорить про те, що або дані неповні, або треба видалити взагалі цю колонку. Перейдемо до наступної характеристики – узгодженість, консистенція, міра відповідності даних іншим даним в конкретному контексті використання. Якщо ми подивимося на 5-й запис, то бачимо, що опис товару зроблений англійською мовою, що не узгоджується з іншим набором даних, де опис ведеться українською мовою. Тобто бачимо невідповідність. 4-та характеристика – це достовірність, credibility. Міра відповідності даних таким, що вважається правдивими в конкретному контексті використання. Достовірність включає концепцію автентичності, правдивість походження, атрибуції зобов'язань. Що ж це таке? Якщо ми звернемо увагу на 8-й запис, то назва товару «чашка з вібраніуму» – це вигаданий матеріал, а отже не достовірний опис. І Тор, і Йолінор – персонажі скандинавської міфології і коміксів Марвел. Тобто назва і опис товару не відповідають дійсності. 5-та характеристика – це актуальність, currentness, міра відповідності даних віку в конкретному контексті використання. Якщо поглянемо на 6-й і 7-й запис, то ці два товари були доступні до 18-го і 19-го року. Тобто зараз вони втратили свою актуальність. Але треба зазначити, що актуальність даних визначати потрібно дуже обережно, бо деякі дані можуть зберігатись не просто так, а збереження зворотної сумісності чи для історії. Переходимо до наступної категорії – це якість даних залежна від системи. Що ж це таке? Ступінь досягнення та збереження даних в конкретній комп'ютерній системі. Ця категорія містить всього 3 атрибути. Доступність – availability, міра, в якій дані можуть бути отримані авторизованими користувачами чи програмним забезпеченням. Наприклад, кожен користувач, що реєструється в системі, має мати доступ до всіх своїх даних. При цьому система присвоює кожному користувачу прихований ID. Саме цей ID потенційно зменшує якість цих даних, бо не все доступно користувачу. Портативність, portability, міра, в якій дані можуть бути перенесені в іншу систему без втрати якості. Наприклад, типова проблема багатьох інженерів – налаштувати міграцію даних. Гарні системи одразу проєктуються таким чином, щоб мати механізм експорту JSON, CSV, і XLS тощо. Відновлюваність, Рекаверабіліті, міра, в якій дані можуть бути збережені для подальшої роботи в випадку помилок. Наприклад, є бекап – чудово, нема бекапа – бігом робити. І остання категорія – це змішана якість даних. Це ступінь відповідності даних потребам і конкретному програмному забезпеченню. Вона включає в себе 7 атрибутів. Розглянемо їх детальніше з прикладами. Доступність, accessibility, міра, в якій дані можуть бути доступними в конкретному контексті використання. Наприклад, людям з обмеженими можливостями. Наприклад, коли до кожної картинки на нашому сайті є текстовий опис, який може бути озвучений програмою для людей, що погано бачать. Відповідність, Compliance, міра відповідності атрибутів даних стандартам, домовленостям і правилам. Наприклад, номером кредитної картки є 6-значне число, і це є стандартом. Якщо у нас набори даних з 7-значними номерами, то це не баг, але це є потенційна проблема. Конфіденційність, confidentiality, міра, в якій дані мають атрибути, що забезпечують доступ до даних лише авторизованим користувачам. Наприклад, дані зберігаються в зашифрованому вигляді і доступні лише тим, хто має пароль на розшифрування. 4-та характеристика – це ефективність. Міра, в якій дані зберігаються в тому вигляді, в якому їх обробка займає оптимальну кількість часу. Як приклад, це зберігання чисел у вигляді цифр. Можна їх також зберігати у вигляді слів, але це затрудняє їхню обробку. 5-та характеристика – це влучність, precision. Тут буде складно не переплутати з точністю accuracy. Міра відповідності, можливості – чітко їх розрізнити і зрозуміти їхнє призначення. Наприклад, в нашому інтернет-магазині є атрибут «ціна», і він має назву не ціна, а абстрактно гроші. Майже те саме, але погіршує розуміння. Відстежуваність. Міра відповідності можливості відстежити доступ до даних і зміни даних. Наприклад, Git – це гарний приклад системи, що містить дані та повну історію їх змін. Тобто дані в Git – якісні з точки зору відстежуваності. І остання характеристика – це зрозумілість, understandability, міра, в якій дані можуть бути прочитані та інтерпретовані користувачами, написані відповідними мовами і символами. Типовий приклад – дані збережені в кодуванні UTF-8 якісніші, ніж дані збережені в національному кодуванні типу CP 1251. Ну і як заключення, як висновок, якщо ми знали, що з нашими тестовими даними щось не так, але не мали достатньо знань та досвіду, щоб це визначити, в чому проблема саме, то стандарт – це чудова відправна точка, щоб їх перевірити. Ми працюємо багато з міграцією даних, и тому знати стандарт, думаю, важливо. У меня вопрос. Это в основном применимо к миграции данных или это для существующих данных у клиентов, например, база данных, там где вот у них часто дубликат и еще что-то? Это стандарт качества, относящихся к данных в принципе, независимо от миграции, данных как таковых, определения. Всем дякую за увагу, всім гарних вихідних і до побачення.